Ну що ж, наше перше включення з доктором економічних наук Сергієм Якубовським при обраному Дональду Трампі. Які зміни останні кілька днів? Я, якщо дозволите, Сергію Олексійовичу, почну з такого чорного гумору. Якщо при Байдені літаки, що злітали, так, стратегічна авіація, долітала до пускових рубежів і закидувала Україну ракетами, то сьогодні літаки прилетіли до пускових рубежів, повернулися обратно. Ось бачите, шукаю якийсь позитив. Віталій, доброго дня. Ну, я теж хотів про це сказати. Ну, ви мене випередили. Дійсно, ну, перше таке відбувається, щоб ми очікували ракетний напад, але пусків не було. І, ну, я думаю, що це не жарт. Якраз сьогодні зранку з'явилася інформація, що вже відбулося спілкування між Трампом та Путіним. Ну і я думаю, що це дійсно такий крок з боку Росії. Путін хоче показати, що він готов прислуховуватися до Трампа. І це дійсно не про що не каже, тому що можуть бути в інші дні пуски ракет, але все ж таки можна очікувати зміни. Але тут багато чого буде залежати від діючого президента Байдена, тому що у нього є вибір, чи ну тихесенько уйти і залишити місце Трампу і дати можливість вже зараз йому формувати зовнішню політику, чи навпаки, як кажуть, громко хлопнуть дверима, бо є зараз заклики з боку, перш за все, Франції і Великої Британії на те, щоб Сполучені Штати дозволили використати Україні ракети дальнобійні, які вироблені во Франції і Великої Британії. Якщо це буде зроблено, то, ну, я впевнений, що наше керівництво використає цю можливість, будуть якісь удари міцні по Росії. Ну і в відповідь Росія може реалізувати план і нанести відповідь ракетний удар по трансформаційним подстанціям, які йдуть з атомних електростанцій. Тоді той сценарій, про який, ну, який був розроблений в Україні ще влітку, що вийдуть з ладу декілька, а може і більшість енергоблоків, ну там не назавжди, там не на тиждень, на два, але це дійсно буде такий потужний удар по Україні. Тобто цей сценарій, на мій погляд, ще залишається, але все буде залежати від того, як Байден, які вчинки буде робити Байден, тому що, ну, він все ж таки, у нього була інша думка на продовження війни з Україною, тому тут давайте почекаємо, що буде далі. Ну, говорячи про Байдена і Трампа, порівнюючи їх стратегії, методики, ми можемо лише опиратися на їх заяви та слова. Але мені здається, що Сполучені Штати під керівництвом Байдена, при всій повазі, не до кінця, мені здається, використали свій ресурс для допомоги Україні. І тому Байден передає своєму наступнику Трампу, ну, ще таку проблемну ситуацію, не вирішену до кінця, хоча попереднє керівництво, яке вже відходить поступово, могло зробити на декілька порядків більше, мені так здається. Ну, я з вами погоджуюсь. Ви розумієте, коли був, ну, коли розроблявся цей план повномасштабної війни з Росією, то, ну, я так думаю, що Байден розраховував на перемогу. Я не знаю, чому Сполучені Штати зупинились восени 2022 року, коли дійсно цей план був успішно реалізований, де коли, ну, Росія програвала майже всюду, і армія розвалювалась, і вони відступали, а і українські збройні сили були значно сильніші. І якби в цей момент додатково була б зброя в Україні, пам'ятаєте, ці танки, які чомусь лише навесні з'явились в Україні, да? Ну,
Якщо Дуже почалася війна уповільнилось у все, дуже лютому, то уповільнилось. Ну, там відверто було будемо декілька казати. місяців, і мали бути американські, німецькі танки, але чекали чомусь рік. І за цей рік Росія тямилася і змогла, на жаль, знайти можливості для того, щоб спочатку зупинити наступ України, а потім, на жаль, перейти в контрнаступи. Зараз ми це бачимо. Тобто, якби у 22-му році Україна отримала американські танки і літаки, да, чомусь тільки на третій рік війни ми отримали ці старенькі F-16, які не були нікому потрібні. І під час першого року війни, тобто, можна було б спочатку так почати навчати пілота, я розумію, це неможливо за день зробити, але там десь улітку 22-го, восени, ми могли б мати там десь 50-70 винищувачів. Тобто це дійсно допомогло. Але Байден злякався. Коли Путін зрозумів, що він програє війну, були такі натяки, що він готовий використати ядерну зброю, щоб зупинити Збройні Сили України. Ну і той момент Байден злякався. Але питання до нього: у 21-му році, за рік до осени 22-го року, що він не знав, що Росія має ядерну зброю? Тобто, коли були такі плани, він мав розуміти, що Росія може використати це, але він пішов на війну з Росією. То, на мій погляд, так, якщо вже сказав А, то треба казати інші літери, так? Тобто, може і не використав би Путін ядерну зброю, а може би вона не спрацювала. Тобто, а так зупинили таку активну допомогу Україні, зупинили Збройні Сили. А зараз вже той час пройшов, коли можна було йти до Москви. Пам'ятаєте, Пригожин майже до Москви дійшов, тому що все розвалювалося у них. Але вони так от зуміли якось зібратися, і зараз дуже важко їх перемогти. Тому тут Байдена помилка: якщо ти почав війну, то треба її продовжувати чи не починати. А так війна не закінчилася, і треба щось з нею робити. Але, на жаль, вже можливості в Україні не ті. Ми знаємо, що є втрати, і такі найбільш боєздатні сили. Вони багато збройних сил України втратили у 22-му році, 23-му році. Тобто, кожного дня, на жаль, є втрати. Тому у нас потенціал зменшився. А в Росії, навпаки, вони змогли майже з нуля створити армію, яка майже програла війну Україні. Зараз, на жаль, є потужні у них військові з'єднання. Тому Байден дуже таке наслєдство, вибачте за слово, залишає, і тут провина на ньому майже 99%, бо він мав все це розуміти і діяти. Якщо вже почали війну, то рішуче, як Україна, да? Вона ж відмовилась від перемовин і йшла до перемоги, а Америка зупинилась. І тут ми і тому, я думаю, буде справедливо сказати, що так, їх провина, і саме Байдена провина дуже-дуже велика. Тоді давайте спробуємо спрогнозувати, хоча прогнозувати дії Трампа це взагалі щось фантастичне, але можемо собі дозволити. А що може запропонувати новообрана адміністрація Дональда Трампа Україні, українському керівництву, щоб ці пропозиції, принаймні були наближені до такого терміну, як справедливий мир? Я все ж таки не говорю просто мир, тому що мир може бути на будь-яких умовах, а потім Росія накопичить армію і знов піде в наступ. Там що там в голові у цих скажених, це важко там побачити. Але все ж таки, давайте спрогнозуємо дії наших союзників. Все ж таки, Штати наш союзник, але Дональд Трамп, 78 років. Різні заяви лунають, потім відкатують назад. Що може таке запропонувати нам, щоб ми більш-менш не були розчаровані в подальшій цій всій історії? Знаєте, спочатку я хотів би сказати, що у нас дуже часто, коли обговорюють Росію, то думають, що вони схожі на українців, на європейців. А це взагалі не так. Тому, коли кажуть, що там, якщо буде припинено вогню, Росія зможе накопичити армію, зброю, це не так.
Я ще раз хочу повернутися до 22-го року. От вони накопичили війська, вони почали повномасштабну війну і вони програли. Тому що в Росії дуже погано організоване все в державі. І лише коли вони програють, ну як було колись там, в 41-му році, да, майже Німеччина підійшла до Москви, якби не були ці морози 41-го року, я не знаю, як би все це закінчилось. Ну, це так, це експорт в історію. А тому, якщо буде припинено вогню, ви побачите, що Росія вона розвалиться ну майже так, як Радянський Союз після Афганістану. Пам'ятаєте, у 89-му році Радянський Союз ну, вийшов з війни з Афганістану. Через 2 роки він розвалився. Чому? Тому що Афганістан то було 100 тисяч ну, постійного контингенту, там майже 200-300 тисяч приймали участь, 400 ну, взагалі. Але тут мова йде про мільйони озброєних росіян, які повернуться додому. Що там почнеться після цього? Ну, я думаю, там десь як в бандитському Петербурзі. Пам'ятаєте, був такий серіал, да? Почнуться розборки, почнуться та ж сама Чечня, яка з Росією лише тому, що отримує величезні гроші від Москви. Тобто, я не знаю, хто кого окупував, Москва, Чечню, чи навпаки, тому що Москва виплачує дань зараз Чечні. І якщо закінчиться війна, якщо Трамп, а є такі прогнози, що він зацікавлений в зниженні ціни на нафту. Тобто, в чому помилився Байден, він запровадив дуже неефективні санкції, які навпаки допомогли Росії. Тому що якщо ціна там 70-80 доларів за барель, Росія може навіть з дисконтом продавати нафту і мати гроші. Але якщо ціна знизиться, там 50-40 доларів, і саме в цьому зацікавлений Трамп, тому що він зацікавлений в тому, щоб ціни в Америці знизилися. І якщо, наприклад, ціна на нафту знизиться, то і на нафтопродукти, і це вигідно Трампу. І якщо це відбудеться, це буде катастрофа для Росії, тому що разом з ціною на нафту впаде ціна на газ, і при тому, що Росія з дисконтом це вимушена продавати, тобто вони будуть реально отримувати 40-30 доларів за барель, і не буде грошей на те, щоб викуп виплачувати Чечні і іншим регіонам, які отримують потужну армію, тому що коли цей мільйон росіян повернеться з війни, не будуть же вони тримати стільки людей в Україні, якщо буде припинено вогню, то цю армаду вони розберуть по регіонам. І я думаю, що там 2-3 роки і Росії не стане після припинення війни. І це розумний план. Так розвалився Радянський Союз, який був більш потужним, ніж зараз путінська Росія, тому що вона деградувала при Путіні там. Ну, майже останні 20 років вона деградує в усіх сферах. Тому, якщо буде припинення вогню, то це удар по Путіну. І я ще раз, от мій прогноз офіційний: 2-3 роки і Путіна не стане, не буде Путіна, буде там боротьба за владу, і ну як під час Єльцина було, і таке інше. Тобто, під час Єльцина Росія не була загрозою для Європи там. Внутрішні були постійні розборки. І так і буде з Росією після Путіна. А Україна що має отримати? Вона має отримувати гроші, тому що ну чому так злякався наш там президент та інші? Якщо припиниться війна, то ми не будемо отримувати гроші. Але Сполучені Штати і наші союзники можуть сказати: так, ви дуже сильно постраждали. Якщо ви погоджуєтесь на припинення вогню, ми продовжуємо вас фінансувати. Але при цьому ці гроші будуть йти там відсотки 50 на озброєння, а інші в економіку, інвестиції в той же ВПК, щоб Україна там за 2-3 роки змогла сама виробляти ракети. Ви розумієте, якщо це зможе робити Україна, то їй не потрібно буде дозволів там з Франції, з Америки. А Україна має технології, тому що у нас колись були ракети, був такий космічний старт, морський Sea Launch. Американські і американці використовували компоненти українських ракет, щоб запускати супутники. Розумієте? Тобто є технології. На жаль, ну, останні роки ну, ми знаємо, чому бюджетні гроші вони йшли не на ВПК, не на розвиток саме таких виробництв, а в інші сфери, там будівництво. Але я думаю, що після такої війни вже не буде бажання
використовувати бюджетні гроші не на підвищення потенціалу військового та економічного України. От ви зрозумієте, які зараз технології є з тими ж дронами? Україна може за рік стати головним експортером дронів у світі. Ну тут же випробування проходять, тут же ну, багато яких озброєння, які нові, які зараз тільки в Україні знають, як їх використовувати. Тобто, якщо частина буде вироблятись в Україні, то ми можемо перетворитися як Південна Корея. От кажуть, корейський сценарій дуже вигідний для України. От побачите, зараз значна частина озброєння, яка використовується в Україні, знаєте, де вироблена? В Південній Кореї. Тобто вони створили потужний економічний військовий потенціал і виробляють навіть стільки, що можуть експортувати в Україну. Ну, через Німеччину вони це роблять. Тобто, ну, такі плани, я думаю, що він дуже вигідний Україні. З одного боку, Росія буде розвалюватися, ми станемо однією з найбільш так успішних економік і в економічному плані, і військовому в Європі, і у світі. Тобто, якщо це буде запропоновано, то керівництво, то може буде важко їм сказати ні, давайте далі будемо воювати. Ну, цікавий насправді прогноз. Я ось пригадую ваші слова щодо 20-річчя деградації Московії, так званої Російської Федерації. Але ж і ці 20 років, ну давайте не 20, ну менше, хоча б половину з цього терміну в них були нафтодолари, і вони вважали, що вони прогресують, і тому у них там найбільша там потужна економіка. Їх запрошують до Big Seven, і вона стає Big 8, так. А вже потім виявилося, що це така ну мильна бульбашка. І я зараз чимало слухаю там, так би мовити, опозиційних російських економістів, да, які там б'ють на спалах, що повишається там банківська ставка, ось і буде криза, вже яку відчують всі. Це не так, що там російська економіка десь зростає, як керманичі кормлять цим їх народ. Тобто там, ну так, все йде до вже. Сірник запалили і до фітиля підносять. Ну, Віталій, ну я не дуже, скажу вам відверто, поважаю російську опозицію, тому що Ну, я я згоден з теж вами. слідкую за тим, що вони там вони сваряться між собою більше, ніж з Путіним, тому Ну, повністю що згоден, там так. теж є різні люди. І тут я з ними не погоджуюсь, тому що головне це ціна на нафту. Так, все залежить від неї. Але ну, завдяки цій війні. Ціна на нафту дуже висока. Чому? Тому що ну, в будь-який момент може ця війна вийти за межі України. Росія може використовувати якусь зброю там і в Перській затоці. Тобто, і тому ціна 80 доларів за барель. Це дуже висока ціна. Дуже висока ціна. І коли вибирали Трампа, він обіцяв знизити ціну. Якщо це буде зроблено, а це можна зробити от, просто от припинення вогню. І загострення таке психологічне, воно спаде і не буде там необхідності в Європі накопичувати запаси, розумієте? Тобто вони будуть використовувати, що вони накопичили, і ціна знизиться. І це головне для Росії. Тому що якщо ціна буде ну, 50 доларів за барель, все, Росія ж не може по цій ціні продавати. Вона буде продавати Китай в Індію з дисконтом, тобто це буде. Там 30-35 доларів. І тобто вона буде отримувати майже вдвічі менше, ніж зараз. А як фінансувати цей ВПК? Як фінансувати роздутий бюджет? І тоді от буде криза, як в Радянському Союзі. Радянський Союз розвалився тоді, коли ціна нафти була 10 доларів за барель. От така була, може, там не було такого стратегічного плану у Сполучених Штатах. Але це так сталося і все. Розвалилась. І так буде з Росією, тому що напруженість спаде від ще що є важливим. Трамп він налаштований на те, щоб і напругу в Перейській затоці знизити. А це теж регіон, який експортує нафту. І я думаю, що все ж таки він може і там вирішити проблему. Ну не повністю, але все ж таки, щоб там якось припинились бойові дії. І тоді пропозиція нафти з того регіону ще збільшиться. Розумієте? І тоді і це головна загроза для Росії.
якщо ціна буде там 50 і нижче світова на якщо буде 40, ну взагалі і року не протримується Росія. І оце головне. Якби американці не запровадили такі нерозумні санкції проти Росії, то теж вона вже програла цю війну. Тому що ціна, якби залишалась на такому рівні, там, як я вже казав, то все, Росії не було б. Але вони ж ще довго от так готувались до війни. Тоді ціна взагалі була десь $120 за барель, 130, ну величезна сума. І ну, є такі підрахунки деяких російських опозиціонерів, яких я поважаю, і вони кажуть, що десь 800 мільярдів доларів додатково Росія отримала завдяки от такій політиці саме Байдена, коли ще до початку війни були санкції, обмеження, але за 100-120 доларів Росія навіть в Європу продавала свою нафту. І тому поки така висока ціна, але вона має знизитися. І це головне для Трампа, тому що він пообіцяв, що ціни знизяться, а в Америці, як і в других країнах, як і в інших країнах, ціна на споживчому ринку залежить від ціни на енергоносії. Тому я думаю, що йому вдасться це зробити, і тоді в Росії будуть величезні проблеми. Але поки що, ну не можна сказати, що фітіль, і ми майже запалимо, і все, і за місяць вона вибухне і нічого не залишиться. Поки що, завдяки цим високим цінам, є гроші. Є за що купувати людей, тому що там люди йдуть за гроші воювати, і там бідність колосальна. І тому, коли от пропонують такі контракти, там дійсно вони знаходять людей, які йдуть вмирати в Україну, але гроші по російським міркам там величезні, тому що Росія багато грошей отримує від нафти і газу, але люди там живуть дуже-дуже погано. І це теж використовує Путін, що частину цих грошей виплачують тим, хто йде до армії, і тому, на жаль, у них є люди, щоб воювати в Україні. Я погоджуюсь повністю тут з вами. Насправді, що нам залишається? Нам залишається спостерігати, якщо є така можливість тримати більш-менш безпеці наших близьких, наші родини, і сподіватися, що не жахливий, а саме справедливий кінець того, в чому ми останні роки живемо, він все ж таки ближче, чим нам може здаватися. Я дякую вам за думку за черговий наш економічний дайджест, і сподіваюся, що обов'язково будуть і приємні новини, які ми будемо обговорювати. Дякую, Віталій. Ну, ви спочали з приємної новини, що все ж таки Так, не ну. так погано було зранку, як ми очікували. Будемо сподіватися, що і надалі буде ще краще, і краще, і краще. Ну, ми заслуговуємо на це. Ну, і досвід свідчить, от всі війни закінчилися як? Агресор програвав, так? Тому я думаю, що і тут теж агресор програє. Може, не завтра, але там за декілька років однозначно так буде. Дякую вам, дякую. Доброго дня вам. І вам дякую.